бореться за серце мужнього героя, захисника, який пішов захищати нас з вами. Неблагодарна смерть, передчасна смерть, що молодої людини не вийшло жити та творити, але це життя, яке закінчилося. Той подвиг, який він проніс і який несуть наші захисники, повинен навсегда залишитися в наших серцях. Шановна громада, відчуття віки і то знову так само. Я буду тільки що і він. Тому що я думаю,